Отже, замір радіації грибів, які зібрані в Волинській області. Гриб це сухий, як він висушувався. Це гриб невідварений, гриб зібраний, різався на шматочки, а потім я його висушив в сушарці і потім змалов в порошок. Тобто це повністю висушений гриб, який змелений в порошок. Тут приблизно до 40 грам такого гриба. Чим будемо робити замір радіації? Радіації замір будемо робити ось таким лічильником СБТ-10А. Це лічильник СБТ-10А, це гейгерний лічильник, який може вловлювати три види частинок, тобто альфа, бета, гамма. Тобто цей лічильник вловлює всі види радіації. До нього ми під'єднали такий міні-комп'ютер, який показує випромінювання і середню сталу в приміщенні. Тобто можна вимірювати на дворі, можна вимірювати в приміщенні. І для того, щоб зробити замір, простими словами, потрібно це знайти середнє значення радіаційного фону, тобто частинок, які влітають в цей лічильник, який вловлює ці частинки. Тобто радіаційні частинки, вони є просто в повітрі, вони є всюди. Але якщо ми знаємо середнє значення, тобто ось, наприклад, в кімнаті у мене приблизно там радіаційний фон тримається від 17 до приблизно до 20 мікрорентген на годину. Тобто цей показник ми можемо там в сумі приблизно визначити. Просто для цього потрібен, ну, цей прибор потрібен, потрібно йому попрацювати десь приблизно, може, 5, 7 до 10 хвилин, і ми будемо знати середнє значення радіаційного фону. Щоб робити замір, нам потрібно прикласти цей лічильник, прикласти його до ось цього порошка і замірити радіацію. І потім порівняти показник з середнім значенням по кімнаті. Як ми бачимо, показники десь приблизно в нас в кімнаті радіаційного фону – це 16, 17, 18, іноді мене там скакало до 20. Тобто вище 20 не було. Там було 20 з копійками, але вище 20 не було. Тепер я беру зараз цей лічильник і прикладаю до грибів. Побачимо, які будуть в нас показники. Чи буде різкий радіації, тобто частинок радіаційних, які будуть влітати в цей лічильник, або цього такого різкого зросту цих показників, які будуть відображатися на цьому міні-екрані, його не буде. Зараз я беру. Так, беру лічильник. І прикладаю до наших грибів. І просто продовжую тримати цей лічильник. Як ми бачимо, показники зростають досить стрімко, вже підходить до 3000 показник. І поки я тримаю біля грибів цей лічильник, показники вже досягли 3000, вірніше. Іншими словами, відбулося різке зростання показників. Працював наш сигнал, радіаційний фон вже перевищено майже в два рази.
Тепер я забираю лічильник. Все, я відставив лічильник. Вже він в мене стоїть в стороні. Ми бачимо, що показники почали знижуватися. Тобто показники радіаційні знижуються. Вже 29. Ну і потім там через приблизно там пару хвилин воно прийде до тих значень, які були.